Victoria patiently saves nation. Vipassana time. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось і запам'яталось на курсі віпасани? І чому? Тиша та створені умови для самозанурення. Отож, в цьому відео ми поговоримо про віпасану, що це таке, що таке віпасана, та мій досвід віпасани загалом. If you have any difficulty understanding the Ukrainian here, then you may turn the subtitles to this video in the settings and you will then see automatic English subs. Привіт, мої любі, мої дорогі. Сьогодні я вирішила записати це відео, яке є дуже важливим для мене. І я сподіваюся, що воно вам сподобається. Отож, що таке віпасана і чому я так хочу про неї поговорити. Багато хто з вас знає, що я була в Латвії, і там я провела своє Різдво та Новий рік. Якщо ви ще не бачили першу частину серій Латвії, по-англійськи Latvia Series, то я дуже рекомендую подивитися спочатку першу частину. Там я розповідаю про цікаві моменти з моєї подорожі, зокрема про Рігу та про культуру у Латвії. Отож, перейдемо до основної частини цього відео.
віпасана – це практика медитації у буддистів, тобто буддистська практика медитації, під час якої людина приходить на 10 днів до центру віпасани, і протягом цих 10 днів людина медитує в повній тиші та без телефонів чи без інших засобів комунікації. Ці центри віпасани знаходяться по всій Європі. Вони є, наприклад, в Франції 3 центри, якщо я не помиляюсь, в Німеччині, Бельгії, Голландії, Латвії, звичайно. Також вони є в Америці, в Росії, наскільки я знаю, в Україні існує лише один тимчасовий центр віпасани коло Києва. Тобто такий центр, який не постійний, тимчасовий. Ось. Тож, я перейду до мотивів, а потім я розкажу про свої враження. Тож, у мене було декілька мотивів пройти курс віпасани, зокрема, знайти себе, знайти свій внутрішній спокій, гармонію, почуття щастя, достатку та любові та гармонії з собою. І мені сподобалася ця ідея, зокрема, тому що протягом 10 днів я мовчала, тобто ні з ким не говорила, не переписувалася, не писала нічого, не читала. Тобто для мене це був такий собі детокс або ресет, тобто перезавантаження. Я, зокрема, вирішила це зробити на Новий рік та на Різдво, тому що я хотіла перезавантажитися для наступного року. Тобто відкинути старе для того, щоб було місце для чогось нового. Це один мотив. Ще один мотив заключається в тому, що я хотіла навчитися бути в спокої та гармонії попри всі страждання, біль, труднощі. Зокрема, в світі зараз стільки страждань і болю, і тому мені дуже хотілося знайти таку практику, таку методику, де я можу навчитися залишатися щасливою попри страждання. Це другий мотив. І третій мотив дуже простий – це цікавість. Я дізналася про віпасану ще коли мені було 18 років, тобто дуже давно. І одна людина, коли я подорожувала каучсерфінгом, сказала, що віпасана – це дуже круто, це вау, тобто мені треба туди сходити, це дуже гарна практика. І я довгий час хотіла туди сходити протягом 5 років, з 18 до 24, навіть 6 років я хотіла туди сходити, але якось не виходило.
не виходило, це такий вислів, який означає, що не получилось, не вдалось або не спрацювало. Отож, у мене довгий час не вдавалося сходити на цей курс віпасани, тим не менш у цьому році я поставила собі задачу сходити все-таки, і у мене вдалося. Тому що, щоб попасти на курс віпасани, треба реєструватися онлайн приблизно за 3 місяці, 2-3, іноді 1, але загалом 3 місяці до початку курсу. І оскільки є дуже багато бажаючих, то дуже часто не було місць. Ось. Ми зараз йдемо шукати іншу сонячну місцину, тому що у мене замерзли ноги. Дивіться, яка краса, яка зимова казка тут в Німеччині. Тому я вирішила, до речі, записати це відео, бо тут так красиво. Зараз я обійму дерево і ми продовжимо. Тож, що я зрозуміла з мого досвіду віпасани? Найголовніше це те, що я можу обирати свій досвід та що страждання, яке я відчуваю, залежить більше від мене, ніж від світу навколо мене. Мені дуже сподобалася віпасана, тому що цей досвід, який я пережила там, це досвід в тілі, це досвід відчуттів в тілі, тобто це емпіричний досвід, і його можна прийняти та йому можна довіритися. Тобто цьому досвіду можна довіряти, тому що я дійсно відчувала все в тілі і робила власні висновки. Звичайно, якщо б мені хтось інший сказав про те, що я причина своїх страждань і що я можу обирати свій досвід, то я б сказала: так, я знаю, звичайно, ти це кажеш, легко сказати. Але я б це не прийняла до себе. А ось коли я це дійсно на собі пережила, і це був довгий процес, бо кожного дня ми медитували до 10 годин в день,
тобто 10 годин на добу. Оскільки я захворіла, десь 5, 6, 7 день я була хвора, то я медитувала десь 6, 7, 8 годин на добу. Тим не менш, я отримала безцінний досвід, який зараз я потроху інтегровую і переношу в своє життя, повсякденне життя. Зокрема, мені дуже сподобалася ідея в кожен момент часу бути в контакті з своїми відчуттями в тілі, що для мене є дуже сильною практикою, яка мені дуже допомагає залишатися центрованою, спокійною та залишатися в контакті з собою, коли я взаємодію з дуже шумним, голосним та часто суєтним світом довкола себе. Тому я дуже рекомендую пройти цей курс усім тим, хто хоче більше спокою, гармонії та незалежності, внутрішньої самодостатності в своєму житті. Єдине, що я хочу сказати, щоб застерегти, це те, що приходячи на курс віпасани, бажано мати вже якусь ціль, тобто знати навіщо, або принаймні мати серйозний намір, тобто бути переконаним, що це дійсно принесе користь і що це дійсно потрібно, тобто необхідно. Я прийшла на перший день, і я трошки була дуже здивована, тому що мені потрібно було підписати контракт, заповнити галочки, поставити галочки, тобто чекбокс, і підписати контракт, що я згідна з правилами та умовами цього курсу, цієї програми. І там деякі пункти це не брехати, не вбивати, не займатися сексом, не ворувати, тобто не красти, не займатися іншими релігійними практиками в цей час і мовчати, не користуватися ніякими музичними інструментами, не читати книжки, не писати, не бігати, не говорити, тобто мовчати. Це так називаємо благородна тиша. Ось, там було багато пунктів, але ось це основні пункти. І для мене це означало, що оскільки там був пункт не обманювати, то якщо я дійсно підпишу цей пункт, то я дійсно хотіла зробити це чесно, правильно, для того, щоб отримати результат від своєї практики. Тому що це взаємопов'язано. Тобто всі ці пункти та практика віпасани взаємопов'язані. Тобто пов'язані один з одним. Ось, тому так, я дуже ось хочу показати деякі моменти і деякі інтерв'ю, які я взяла у людей, коли прийшла на нульовий день віпасани. Вони по англійській мові, але я думаю,
вам буде все одно цікаво. Приємного перегляду! Hello, Hey, what's your name? I'm Paul. Okay, where are you from? I'm from France, from Paris and Toulouse. Say something in French so we know. Bonjour, est-ce que tu veux un croissant? Non, merci. Et pourquoi est-ce que tu es ici sur Vipassana? Je suis venu parce que I came because I'm searching for a new start in my life. And is your family also interested in Vipassana? Not that much. Not that much. But they don't mind you going for Christmas and New Year away. It was the only schedule I had in the year, so it's like for 10-12 days Vipassana classes. The only way to do it is to miss Christmas and New Year's Eve. So I took a chance and I'm here right now. I've done like another meditation yoga retreat this summer in France, and I didn't like it. But it was because of the teacher. I didn't like too much the teacher. And after the activity by itself was quite pleasant, I think. So I'm back. So you and the teacher didn't vibe, but you and the meditation vibed well. Yes. Okay. Yes. I'm back, and I was searching for something challenging. There was one question that I forgot. Wait, let me think. But meanwhile, you can ask me the question. So Hello. What is your name? Victoria. You're here in this Vipassana meditation retreats. I think so. I think I'm at the right place. What are you searching for here? I'm searching for myself, essentially. Okay, very interesting. And what part of yourself do you think you will find? The best higher self that I know, the truest. Have you done meditation before? Yes. Do you often do meditation? Yes, almost every day I try to do that. I know the question that I want to ask you, right? How did you know about Vipassana? It was word of mouth. 2 years before, I was in Peru. And we finally stayed for 5 days in Shaman, Shaman place. It was really interesting, and my friend told me that another extraordinary life event, which is Vipassana, and he never done that. But I told him, hey, we should do that. But this friend right now is in Japan, and he's working really hard, so he could not come with me. But I thought, okay, I'm going there alone. That's not a problem, and so I'm here. Wow, friends' inspirations. Yes, I was open for any place, any location. I was like, okay, I want to do Vipassana. I have 12 days of vacation. If it's in Nepal, if it's in I don't know where. Fortunately, it was in Lettonia, in Latvia. But I thought, okay, I have this. I can book this one, so I book it. Yeah, is there anything to finish the interview that you would like to wish all of us? I will be another person after this 10-day meditation. So see you. To be another person? Yes. Okay, so I will meet you at some point after. Yes. Okay. Thank you. Мої ноги дійсно дуже замерзли.
Тому я продовжу це відео тут, на лавочці. Я дуже полюбляю природу і сонце, тому це для мене велике задоволення записувати відео в оцій красі. І я також хочу зазначити, тобто сказати, що ще буде третя частина серій Латвії, The Latvia Series, в якій я поділюся з моїми патронами свій досвід в Airbnb, де буде дуже цікава інтерактивна гра по відео, в якій можна буде дізнатися багато нових слів побуту. І це третє відео буде ексклюзивно для патронів та для суспільства патронів. Тому, якщо ти ще не приєднався до нашого або не приєдналась до нашого суспільства патронів, то ти можеш це зробити за посиланням в описанні і можеш обрати підходящий для тебе тариф. Таким чином ти отримаєш більше цікавих та корисних матеріалів від мене, і ти підтримаєш мій проєкт, мою роботу і надихнеш мене створювати ще більше контенту, тому що я це роблю у свій вільний час, тому мені дуже важливо відчувати, що мене в цьому підтримують також фінансово та емоційно. Тому на завершення хочу провести таке собі міні-інтерв'ю. Тож, Вікторія, скажи, будь ласка, скільки зірок ти поставиш досвіду віпасани? Тож, я поставлю 10 зірок курсу віпасани, тому що, зокрема, моєму досвіду курсу віпасани, тому що цей курс переповнив мої очікування і дійсно мені допоміг знайти більше спокою, більше гармонії та більше внутрішнього балансу. Тож 10 зірок. Дякую за відповідь. Наступне запитання. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось і запам'яталось на курсі віпасани? І чому? Що мені найбільше сподобалося на курсі віпасани, так це тиша та
створені умови для самозанурення, тобто для того, щоб краще себе пізнати. І ще одне запитання: що тобі найменше сподобалось на курсі віпасани і чому? Що мені найменше сподобалося в курсі віпасани, це люди, інші учасники курсу, які дивилися, спостерігали за мною, та у мене було враження, що вони не зовсім занурюються у себе, тобто не виконують інструкцій правильно. І останнє запитання: чи рекомендуєш ти цей досвід віпасани іншим? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Так, звичайно, я рекомендую курс віпасани абсолютно всім людям, які хочуть знайти внутрішній спокій, щастя та свободу від страждань. Дякую, намасте. Дякую за цей перегляд. Пишіть в коментарях, можливо, хтось з вас уже мав досвід віпасани. Пишіть, мені буде дуже цікаво дізнатися. І наступного тижня вийде відео на сторінці патронів, тобто на сторінці Patreon, третя частина. Тож, до наступного тижня та слава Україні! Разом ми сила! Па-па!